Тут, короче, кривий дропер. Хочу вам сказати, тут дропер, він є чуть-чуть кривоватий. Я прийшов! Як? Як ти то зробив? Не знаю сам. Ой, ця кнопка. О, дальше! Ой, Артем, давай до того. Артем, підбавай, дивись. Дивися! Відсюди. Я майже! Я допригнув! Допригнув. Я... Та як ти то робиш? Не знаю сам. Можна до тебе телепортуватися? Да він розбився. Я тепер автоматично. Ти що спав код такий зробив? Чекай. Тебе що? Ні, це якась вода. Ні, я не топлю до води. Бля. Автоматично падаю. Це що таке? Да, я допригнув до води, я допригнув. На конець-то я. Я прийшов. А ти записуєш той відео? А тут що? Чого тут так мало тих дроперів? Чому їх тут-то так мало? Тут одна ячейка, прикинь. Як? Став... Страшно прийняти. А як? Став... Скажіть, а як? Тут лише одна є ячейка, прикинь. Тут є лише одна є ячейка. Тепер ти матично розпавниш. Ти мішу спав поінку ставиш. Ти став спав поінку. Поможи мені, будь ласка, тепер ти матично. Я застряв, короче. Короче, дай мені спавнкоін, короче. Чекай, тут ще є! Репортуй мене до себе! Я застряв. Я до себе... Я знов опять спавнуся. Получилось. Пройшов. А де кнопка? Що ти по кнопку тоді йшов? Дальше. Ви здіваєтеся! Офігеть! Що таке було? Таке що? Тут кривий, на жаль, спавн. Став дизлайки, став дизлайки. А ти записуєш? Артем! До речі, я записував відео. За мною, Артем! Артем, за мною! Мене ваш майкрафт забрає! Є... 4 FPS, 9 FPS, 13 FPS! Це є ваще непросказуєма карта. Став дизлайк за твою карту. А як давно ти? Що ти кажеш? Як це прийти? А як мене телепортує? Короче, дизлайк. Я выхожу с той карты. Мне она тоже не... Зупинитися. Інакший. Дизлайк. Так, дизлайк.